укриття! Заходи сюди, ззаді, ззаді. Дивіться, я роблю. Дай. Ще одну. Я. Ще одну. Є контакт. Коли готові, ви стріляєте. І вони вбігають. Швидко. Ми сюди ходили. Де нам зайняти позицію? Давай! Замена! Так, в мене 4, 5 магазинів залишилося. Я готов. Давай. Ти магазинів більше нема. Давай вісніше сюди, в бік. Уліво. Перфект.